Партнер програми – Центр іноземних мов та медіашкола «The Best». Привіт, друзі! З вами програма «The Best Kids». У студії працюють ведучі Катерина Малиновська та я, Максим Дмитрюк. Ми продовжуємо серію передач про числа. Дивіться анонс. Що таке властивість переставлення? Чи можна поміняти місцями числа під час віднімання? Що таке множення? Як графічно показати множення? Читаємо слова та складаємо тексти у рубриці «The Best Школа». Англійська мова – це не забаганка, а необхідність. Рубрика «The Best English». Цікаві кінострічки, мультики для дітей у рубриці «Мультиманія». Не перемикайте, буде цікаво. Отже, із минулої програми ми дізналися, що першими діями у математиці були додавання та віднімання. Так, додавали за допомогою пальців, паличок, рисок та навіть еліпсів, що тільки не вигадували. Але нарешті ми маємо свою систему чисел із цифрами арабського походження. Так, нам пощастило, ми народилися вже у той час, коли все давно до нас було винайдено. Тому нам залишається тільки вчитися та застосовувати. Я, наприклад, дуже люблю вчити. І ти знаєш, я зрозуміла дуже дивну річ. Якщо ти хочеш додати багато чисел, то не має значення, у якому порядку ти їх запишеш. Ось недавно ми з друзями вирішили занести фрукти у дитячий будинок. Я принесла 3 груші, Тетянка 2 яблука, а Владик 1 банан. Щоб полічити фрукти, я записала такий вираз. А зараз давай запишемо цей вираз по-іншому. Як це по-іншому? Ми до одного банана Владика додамо 2 яблука Тетянки і 3 мої груші. Та запишемо такий вираз. 1 плюс 2 плюс 3. А зараз полічи фрукти у першому виразі. 3 плюс 2 плюс 1 дорівнює 6. А тепер у другому. 1 плюс 2 плюс 3 теж дорівнює 6. Отже, 2 різні вирази, а результат однаковий. Це правда. І дуже добре, що ти швидко це все зрозуміла. А у школі ви будете вчити правило, яке звучить так. Від перестановки до данків сума не змінюється. Ура! Я сама зробила винахід. Ні, Катрусю, цей винахід зробили дуже давно. Ще коли нас з тобою не було. Просто ти це побачила на практиці, коли лічила фрукти. У математиці є дуже багато різних правил, які треба знати. Саме про них наш наступний сюжет. Привіт-привіт! Отже, найпершими, найлегшими діями у математиці були дії віднімання та додавання. Для дії додавання характерна властивість переставлення, тобто при зміні порядку членів цієї арифметичної дії результат не буде змінюватися. Чи можна таким чином поміняти числа при віднімані? А ще, що таке множення? Та як графічно показати цю дію? Про це сьогодні розповім вам я, Марк Яремчук. Будьте зі мною. Отже, не потрібно бути великим математиком, щоб зрозуміти, що 2 плюс 3 або 3 плюс 2 дасть нам однаковий результат. Чи можемо ми поміняти числа під час віднімання? 3 олівці мінус 2 дорівнює 1 олівець. А от від 2 олівців ми не можемо відняти 3, тому що результат буде менше 0, тобто менше, ніж ніщо. Однак математики використовують знак мінус для позначення величин, які менше 0. Тому від'ємним числом
мінус 1. Можна передати результат 2 мінус 3. Окрім цих двох найпростіших дій, використовують більш складну дію – множення. Отже, множення – це математична дія, метою якої є збільшити певне число у стільки разів, наскільки вказує інше число. У дії множення обидва числа називають множниками, а результат – добутком. Так множити 3 на 4 означає 3 збільшити у 4 рази. Тобто 3 додати 3, додати 3, додати 3, дорівнює 12. Під час множення теж можна використовувати переставлення. Тому вираз 3 помножити на 4 або 4 помножити на 3 буде мати однаковий добуток – 12. Множення також можна показати за допомогою відрізків прямої. Для цього креслимо прямокутник, основою якої є відрізок прямої, що відображає множення. Наприклад, щоб передати множення 6 помножити на 3, основою прямокутника зробимо відрізок прямої, який дорівнює 6, а висотою – 3. Утворений прямокутник складається із 3 горизонтальних рядів, кожен з яких у свою чергу ділиться на 6 квадратів. Якщо полічити ці квадрати, то вийде 18. Отже, 6 помножити на 3 дорівнює 18. А у мене все на сьогодні. Сюжет для вас підготував я, Марк Яремчук. До зустрічі! Па-па! Яка цікава все ж таки математика. Щоразу та все більше пізнаєш щось нове та цікаве. Хочеш, покажу ще один фокус? Який? Ну, це не зовсім фокус. Одна, скажімо, хитрість. Зараз я тобі покажу, як за допомогою пальців помножити будь-яке число на 9. Ну, гаразд, спробуй. Скажи будь-яке число, яке ти хочеш помножити на 9. Ну, наприклад, 7. Отже, щоб помножити 9 на 7, порахуй пальці рук, поки не дійдеш до 7-го пальця. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це число десятків. Значить, 60. А всі решта пальців після зігнутого – це одиниці. 1, 2, 3. Отже, 9 на 7 буде 63. Все вірно. Який ти молодець. А на часі наступна рубрика нашої програми «The Best Школа». Дивимось! Привіт-привіт! З вами рубрика «The Best Школа» та я, Юлія Карнківська. Ну що ж, друзі, на наших заняттях ми вже вивчили так багато звуків, з'єднуючи їх, ми отримували щоразу звукосполучення. Їх так багато. Ось погляньте, ми можемо з ними скласти безліч слів та навіть текстів. Але щоб вільно читати казочки чи оповідання, потрібно ще трішки підівчитись. Тому ми продовжуємо наше заняття. А наступна наша літера абетки – це Ш, а звук Ш, наче шелест листя. Отже, з'єднаємо звук «ш» із усіма голосними. А, О, У, Е, І, І. Отже, Ш і А разом Ша. Ш і О разом Шо. Ш і У разом Шу. Ш і Е разом Ше. І Е разом Ши. Ши і І разом Ші.
щоб ви краще запам'ятали ці звукосполучення, слухайте уважно мою скоромовку. Спочатку я прочитаю її повільно. Шию-шею вишиваю, шубку-ляльці дошиваю. Шубку-шарфик-шаровари вишиваю для Варвари. А зараз спробуємо зачитати цю скоромовку швидше. Шию-шею вишиваю, шубку-ляльці дошиваю. Шубку-шарфик-шаровари вишиваю для Варвари. Друзі, спробуйте цю скоромовку зачитати якомога швидше. А я прощаюся з вами. Це була рубрика «ЗБС школа» та я, Юлія Карниківська. До зустрічі, па-па! Дякуємо рубриці «ЗБС школа». Цікава скоромовка. Давай поліпшимо, скільки звуків «ш» є у ній. Давай ти будеш розказувати скоромовку, а я лічити. Гаразд, слухай уважно. Шию-шию вишиваю, шубку-ляльці дошиваю. Шубку-шарфик-шаровари вишиваю для Варвари. Так, 9 звуків «ш». Правильно, а зараз спробуємо англійською мовою. Ти скоромовку, а я лічити. О, це вже ні. Це завдання нашої наступної рубрики «The Best English». Дивимось. Hello, my friends. Привіт, друзі. З вами рубрика «The Best English» та я, Анна Бойко. Минулого заняття ми вчилися називати свою адресу. I live in Броварна Street, number 16, flat number 11. Щоб дізнатися, який номер мого будинку та квартири, давайте ще раз переглянемо сюжет. Hello, Kate. Hello, Anne. Can you tell me your address, please? My address is Karpenka Street, number 16, flat number 14. Where do you live? I live in Lesi Ukrainka Street, number 18, flat number 11. Я думаю, ви легко здогадалися, де ми живемо з Катрусею. Отже, я живу по вулиці Лесі Українки, 18, квартира 11. А адреса моєї подруги Катрусі – вулиця Карпенка, 16, квартира 14. А наше заняття продовжується. Сьогодні ми вивчимо усі десятки та спробуємо полічити до 100. Отже, один десяток – це 10. Два десятки – це 20. А далі 30. 30. П'ятдесят півті. Шістдесят-сіксті. Сімдесят-севенті. Вісімдесят ейті. Дев'яносто найнті.
Число 100 у Англії називається 100. Запам'ятайте, що усі десятки мають закінчення «ті», а основа – це назва цифр. Наприклад, 4 – «по», а 40 – «по-ті», 6 – «сикс», а 60 – «сиксті». Я думаю, ви легко запам'ятали ці назви. А зараз спробуємо скласти двоцифрові числа і назвати їх англійською. Отже, 25 розкладаємо на 20 і 5 – 20, 20 і 5 – 5, а разом – 25. Ще число 38. Розкладаємо знову на десятки та одиниці. 30 – 30 і 8 – 8. Отже, разом – 38. А ви спробуйте назвати англійською 56 і 78. І буде ваше домашнє завдання. А у мене все на сьогодні. З вами була рубрика The Best English та я, Анна Бойко. До наступної зустрічі. See you next time. Дякуємо рубриці The Best English. А наша програма продовжується. І наступна рубрика нашої програми – Мультиманія. Дивимось. Привіт-привіт! З вами рубрика «Мультиманія» та я, Аліна Яременко. Усім дівчаткам дуже подобаються мультики про фей, а я їх просто обожнюю. Сьогодні про один із таких я вам розповім. Чудовий мультик «Феї. Таємниця магічних крил». У казковому світі завжди існував кордон із зимовим лісом, де ніколи не була жодна фея, адже з давніх часів всі вважають, що там існує велика небезпека. Але непосидючий дінь-дінь дуже цікаво, що знаходиться там за кордоном. Одного разу вона перейшла кордон і побачила, що її крила почали переливатися і світитися, чого не було раніше. Вона відчувала величезну цікавість. Дінь-дінь вирушає оцей дивовижний світ, щоб розгадати таємницю зимового лісу. Попереду дінь-дінь чекають велике відкриття та цікаві знайомства. Також юній леді належить врятувати свій світ від холоду, що насувається. Адже коли вона вступила на землю зимового лісу, порушився природній баланс. Цікавий сімейний мультик варто подивитись не тільки дітям, але й дорослим. Отож, гайда з друзями на перегляд! А я прощаюся з вами. Це була рубрика «Мультиманія» та я, Аліна Яременко. Зустрінемось, па-па! Дякуємо рубриці «Мультиманія». Як я люблю чарівних фей. Обов'язково подивлюся цей мультик. А мене цікавить відкриття та знайомство. Значить, будемо дивитися мультик разом. Згода, але тільки після програми. Друзі, а наша програма завершується. У студії для вас працювали ведучі Катерина Малиновська та я, Максим Дмитрюк. До зустрічі. Па-па. Партнер програми – Центр іноземних мов та медіашкола «The Best». Центр іноземних мов та медіашкола «The Best».